Всем привет! Сегодня у нас 20 февраля. Потихеньку починаємо підготовлювати голубів до паровки. Погода у нас така сира, холодна. Почали трошки голуби похрипувати. То я вирішив їх пропоїти антибіотиком. Потім пропою від цього, від болезні Ньюкасла. І буду парувати. Ну, зараз я трошки кинув тут. Парую. Тут. Пропаю я їх отаким от антибіотиком Тилозин. В ветаптеке. 1 куб на літр води. І в течение 5 днів пропаюю. От чуєте, один похрипують. Не всі, а так, одиниці. Ну, рішив пропоїти всіх. Отакі от діла у нас. Поотсаджую, значить, тут остались в мене одні голуба і пари паровані. Ось пара, все пара. Тут хто на яйцях там внизу сидять. А голубок я отсадив віддільно, щоб швидше парувались. Так як я, це другий год таке, експеримент такий зробив. Отсаджую голубок на недільку від голубів. Вони трошки їх забувають. І потім швидше йдуть в пару. Бо трошки хочу перепарувати. Поміняти пари. Молодняк підпарувати. Отак отут зараз, в принципі, одні голуба. Голубок тут мало. 4-5 голубок. Оце ось пара парованих. І тут 4 пари парованих. І 5-го це сьогодні я кинув пару з голубкою. Зараз покажу вам, де в мене голубки сидять. Отак от. Ось голуба купаються. Оце взяв, дали мені голубку, а оказався голуб. Ну ще підождемо, може голубка. Ну воркує вроді би як голуб. Зараз перейдемо до голубок, покажу вам там. От і голубочки тут у мене. Жовті, цементальна, сизі, сизоряба, кремачка. Отак от. Голубочки теж тут пару штук є, похрипують. Теж їм даю цей антибіотик. Пропоїм 5 днів, побачимо результат. Перший год цим антибіотиком пользуюсь, посоветували. Ну, побачимо, буде видно. Сьогодні планую там поцепити двері, де я робив гнізда, і кинути тут ще пару пар парувати. Так що такі от діла. Всем спасибо за просмотр. Жду ваших лайків, подписок. Ну и, конечно же, комментарии. Может кто-то пользовался этим антибиотиком, напишите, пожалуйста. Есть результат, нема результата. Может что-то другое посоветуете. Вот так вот. Всем до новых встреч.